100 років з дня народження виповнилося найстарішому машиністу станції імені Шевченка. Що довелося побачити і прибрати ліцеїстам на березі нашої чудової річки Тясна? Доброго вечора. Події, які завершуються робочий тиждень, зафіксували журналісти агенції «Теленовин». Тож усі подробиці далі. Залізничники локомотивного депо сьогодні святкували особливу дату. 100 років з дня народження виповнилося найстарішому машиністу станції імені Шевченка – Савелю Прохоровичу Сироті. У стінах рідного підприємства ювіляра вітали керівники підрозділів «Укрзалізниці», міська влада, колеги та друзі. Там були присутні і наші журналісти. Ювіляр у супроводі високого начальства зайшов у святкову залу під оплески. Савелій Сирота працював машиністом у локомотивному депо 28 років. Залізниці Савелій Прохорович віддав 41 рік свого життя. Залишилися ще ветерани-машиністи, які 30 років тому починали працювати у депо юнаками, а Савелій Сирота вже тоді був досвідчений та суворий наставник. Начальник дирекції залізничних перевезень Микола Малинка у вітанні з гордістю зауважив, що вперше тисне руку 100-річному машиністу. Хочу від себе особисто. Від керівництва дирекції залізничних перевезень, від колектива залізничників подякувати Савелію Прохоровичу вас за ту велику і кропітну роботу протягом 41 року, яку ви віддали залізниці, віддали локомотивному депо, трудячись, примножуючи здобутки, виховуючи покоління, і це покоління сьогоднішній день продовжує творчо і знатно продовжувати ті добрі традиції, добрі діла, добрі справи, які розпочаті вами, працюючись у локомотивному депо. Проігнорувати ювілей найстарішого залізничника міста неможливо. Ветеранська організація «Сміле», керівництво управління соцзахисту, голови квартальних комітетів – всі прибули поздоровити ювіляра зі святом. Очолив делегацію виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань. Савелій Прохорович, мер города. Я вітаю з днем народження. Хочу вам побажати здоров'я, тому що той досвід, ті знання, якби ваш передати всім нам, то можливо ми б жили в іншій країні. І наша доля всіх склалась по-іншому. Тому вам здоров'я і навчайте нас далі, як що нам потрібно робити. З днем народження. Найщиріше вітали Савелія Прохоровича його колеги. І піснями, і подарунками, і грошовими винагородами також. Начальник локомотивного депо Олександр Петренко особисто подякував ветерану підприємства. Від мене особисто, від усіх нас, від цього колективу локомотивного депо, який зараз налічує близько 1000 працівників, низький вам уклін. Ми вам дякуємо. Ці стіни, в яких ми зараз працюємо, завдяки вашим рукам. Вони звелися колись, і зараз ми їх підтримуємо. Дуже дякуємо вам за те, що ви є. Ви дійсно величний батько вашої великої родини. Дай вам Бог здоров'я і всім вашим рідним. Несподіваним для присутніх та вельми приємним для ювіляра став виступ сина Савелія Прохоровича – Петра. Він сам вже сивочолий, до того ж військовий генерал. Окрім традиційних слів «вітань як син», Петро Сирота привіз зі столиці особливий подарунок батькові. Центральне козацтво Запорізьке на підставі рішення Малої Ради 18 квітня 2015 року та у відповідності до наказу гетьмана козацького Запорізького з нагоди 100-річного ювілею Осаула. Осаул в козацтві – це майор. Осаула Савелія Сироту нагороджує орденом Івана Богуна першого ступеню. Букети та подарунки приголомшили столітнього машиніста не менш ніж щирі слова вітань. Втім, як запевняють близькі Савелія Прохоровича, це ніяк на його здоров'я не вплине. Міцний столітній козак ще й чарку підніме разом з іншими за своє здоров'я. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовини». Нещодавно відзначався Всесвітній день землі. Адже земля фактично наша матінка і годувальниця.
А ви замислювалися, кожен особисто, чим ми їй віддячуємо? Буває дуже по-різному і не завжди з вдячністю. Звичайно ж, я вірю, що всі наші глядачі виховані і ніколи не засмічують природу. Але дуже вас прошу, передайте всім вашим знайомим, прибирати після свого відпочинку в лісі, сквері і на березі річки потрібно обов'язково. Інакше це доведеться робити вашим дітям. І повірте, не з найкращими думками і словами на адресу забруднювача. Далі про те, що нам довелося побачити і прибирати разом з ліцеїстами на березі нашої чудової річки Тясми. Вони пишуть плакати, проводять акції, розклеюють агітки і вдягають рукавички та прибирають своє рідне місто. Все це не стомлюється робити учні природничо-математичного ліцею. Адже як сучасна молодь, вони хочуть жити у країні, де дотримуються європейських цінностей. І найголовніше – це збереження довкілля. Ліцеїсти за живу планету! Це для дітей не просто красиве гасло, воно підкріплене щоденною діяльністю ліцеїстів, їх особистим прикладом прибирання свого рідного міста. Ліцеїсти 2 роки поспіль брали участь у міжнародному проєкті «Школи Європи за живу планету». Наша тема «Життя нашої батьківщини залежить від чистих річок нашої України». Мета нашого проєкту – взяти під опіку хоча б невелику ділянку прибережної зони найбільшої річки Черкащини, Тясмина. Ми проводили акції прибирання прибережної зони, організовували флешмоб в центрі міста, спрямований на очищення та збереження річки, і організовували живий ланцюг через Загреблянський міст. Хоча офіційно проект вже завершився, та учні ліцею не збираються зупинятися. Твердять, не можуть заспокоїтися, доки бачать, що природа потребує їх допомоги. Смілянський природничо-математичний ліцей – це школа, яка належить до збірки закладів Європи. Тому ми не можемо зупинитися і надалі опікуємося нашою улюбленою річкою, прибираємо її і закликаємо до цих усіх жителів міста. З таким піднесеним настроєм і запалом учні природничо-математичного ліцею приступили до роботи. Але спочатку вони бачили лише центральний міський пляж. А от коли в процесі прибирання перейшли до більш непомітних частин узбережжя, просто жахнулися. Минулого року вони вже прибирали всі ці, так би мовити, авгієві стайні. Але зараз результату їх праці непомітно. Пластикові пляшки всіх кольорів і видів, пакети, стакани і шприці – це лише основний перелік хламу, який рясніє на березі і у воді біля нього. І хто ж це все тут залишає? Звичайно ж, всі місцеві, сміляни, всі, хто приходив сюди відпочивати. Адже тепер навряд чи тут можна насолодитися спілкуванням із природою. Тож ліцеїсти вирішили залишити пам'ятки на квітучій і охайній вулиці Набережній, щоб і реальну прибережну зону сміляни берегли і не засмічували. Бо все ж таки Сміла – наш спільний дім. І хай дитяче ставлення до природи стане прикладом для дорослих нечепур, які виросли, а не смітити, де живеш і відпочиваєш, не навчились. Тож по завершенню акції, побувавши у надзвичайно забрудненому місці центральної частини Сміли, побачивши це велике безладдя і занедбаність, у дітей емоції лилися через край. Нещодавно я тут прогулювалася зі своїми подругами, і враження залишилися не особливо приємні. І тому ми, як спільно з Євроклубом нашим, у нас Тетяна Геніна наш заохочує, і ми десь раз у 2 роки, або може частіше, прибираємо. І тому ми спільно з другими курсами зібралися, з 2М і з 2Б курсами зібралися прибрати на березі річки. І враження особливо приємні, оце все бридке, це багато бляшанок, пакетів, і тому ми придбали мішки, рукавички, і сьогодні прибираємо та хочемо зробити Смілу хоч трошечки чистіше. Якби от хоч один чоловік задумувався про те, от кине він бумажку і що, ну, а інший думає, ну я одну кину, і так вони збираються, тому треба слідкувати за собою, ну, один папірець, ну, тут недалеко є смітник, тому ж можна просто покласти в якийсь пакетик, там, піти віднести його, а не забруднювати річку, забруднювати берег, і хто сюди буде приходити? Відпочивати тут взагалі неможливо, ніяких позитивних емоцій немає. Особисто мої враження від побаченого сьогодні дуже жахливі. Я не можу зрозуміти, як люди дійшли до такого, що це вже проблема забруднення річки. І на наш час це дуже поширено. Я б сюди не прийшла б відпочивати. Такі рейди по прибиранню дітей наштовхують не лише на конкретні справи, а й на пошук глибини такої проблеми та її наслідки. Коли я писала в ліцеї наукову роботу щодо екологічної проблеми нашої Сміли, вплив сміттєвих звалищ, то я не відвідувала саме цей район,
Я не думала, що тут настільки. Я відвідувала інші, я бачила багато чого. Але такої забрудненої місцевини, як узбережжя Тясмина, це, чесно кажучи, відверто немає слів, які люди є. Ну, я не знаю, як це ще пояснити, окрім невихованості і свинства. Адже, ну, якщо ви живете і ваш дім виходить прямо на цю місцевину, хіба не можна зібратися і взяти і прибрати цей весь бруд і все це сміття, яке ви самі це кидаєте. Роботи ліцеїстам вистачило не на одну годину. Звичайно ж, без додаткових підручних засобів ідеальну чистоту навести на березі Тясмина важко. Але що змогли, діти відповідально поприбирали. Цього добра зібралося декілька величезних пакунків. До своєї справи по збереженню краси рідного міста ліцеїсти закликають приєднатися і всіх смілян. Олена Ладонко, Євген Третяк, спеціально для агенції ТВ Новин. Якою буде погода у вікенд, підкаже прогноз від Черкаського гідрометцентру. У Смілі на вихідних спостерігатиметься ясна погода без опадів. Уночі стопчики термометра опустяться до плюс 8 градусів, в день буде теплішати до 22 градусів тепла. Південно-західний вітер віятиме із силою від 2 до 4 метрів на секунду, атмосферний тиск 755 мм дутного стовпчика. У Кам'янці буде безхмарна погода без опадів. Нічні температурні показники становитимуть плюс 8 градусів, в день температура повітря підвищуватиметься до плюс 22. Вітер південно-західний 2-4 метри на секунду, атмосферний тиск 750 мм дутного стовпчика. Завтра Міжнародний день ДНК. Його встановлено на честь винаходу британського журналу Nature, в якому була опублікована невелика стаття вчених з Кембриджу про відкриття подвійної спіралі ДНК. Важливо, щоб інформація про досягнення вчених у цій галузі стала доступною, щоб надихнути студентів, лікарів, дати їм можливість розглядати свою кар'єру в медичній генетиці або будь-якій галузі практичної медицини на новому витку розвитку науки. Це була остання інформація випуску. Наш сайт в інтернеті не змінює свої адреси potrina.smila.tv. Дивіться підсумкову програму «Події тижня» у неділю рівно о 20:00. Далі 100 питань на площі. Максим Дубінський спілкувався сьогодні із кам'янчанами. Я з вами прощаюся, побачимось у понеділок. Миру і порозуміння всім нам. Приємних вихідних. Мої найщиріші вітання, шановні телеглядачі. Це програма «100 питань на площі». Я Максим Дубінський, традиційно сьогодні з центрального майдану Кам'янки. Доброго вам дня! Здрасте! Щоразу, відвідуючи славетне місто Кам'янку, поки доїдемо зі Сміли, дивимось на жахливі дороги між Кам'янкою та Смілою. Щоразу виникає запитання, чому не ремонтують? Я, власне, не знаю. От зараз хочу запитати у людей, чому не ремонтують дороги? Знаєте ви, чому не ремонтують дороги? Як думаєте? По фінансів нема, всі крадуть. Як так? Крадуть і свої кармани набивають. Тобто ви впевнені, що винуваті чиновники? Да. Так. А чому нам пенсію не додають? А чому це газ так подорожчав? Ну, газ подорожчав, на цей. Да, ми з одного боку розуміємо. Податки дорожні, да. І все збирається їх на рок. На рок. І армію не годують. Волонтери годують. Правительство наше, ми не думаємо, що щось вони не доробляють. І багато не доробляють. Влада винувата, бо не дають грошей, навірно, та влада винувата. Так податки сплачують, податок з бензину, акциз все ж платиться. Чи, а ну хто його знає, я знаю. Ми в тому селі забитому, ми там знаємо, що воно. Ну, як ви думаєте? Влада, я сам спав. Поменше красти треба. Чому менше крали, я думаю? Да. Чиновники все, оце вся наша біда. Тому що люди останні копійки свої дають на армію, на все стараються. Я думаю, рік пройшов після Майдану, але ж змін як таких ми на собі не чуємо. А дороги – це обличчя держави.
Як завжди крадуть. Як завжди крадуть. Ну а де ж воно дівається фінанси? Вони б зробили один раз, не кожний год робили по 5 разів на год. Один раз. От, наприклад, були дожді, були сніга, були все. Вони в це время ремонтують дороги. Яка дорога буде, якщо мороз і сніг? Звісно, їде впереді машина, ми їдемо ззаді, камні летять у неї з-під колес. Оце, що вони насипали, вона одразу ж його вигрібає з цих ям. Це не до нас запитання, ви розумієте, ми теж від цього страждаємо. Ми не знаємо, ми звичайні вчителі, ми робимо свою роботу, а за дороги відповідають люди, які виконують свою роботу. Обов'язки свої виконують, тоді до них з цим запитанням. Це була найрейтинговіша програма «Смілянського телебачення 100 питань на площі». Я, Максим Дубінський, ставлю вам одне запитання, а ви, будь ласка, відповідайте щиро і відверто. Побачимось, до наступного тижня. Програма «100 питань на площі» ніяким чином не впливає на особисту думку респондентів, не коригує відповіді громадян, не носить вибіркового замовного характеру і діє виключно в межах законодавства України. Шановні абоненти, КП «Водгео» нагадує про необхідність сплатити кошти за надані послуги водопостачання та водовідведення до кінця цього місяця. Звертаємо вашу увагу на те, що після підняття тарифів нарахування будуть проводитися вже за новими цінами. Тому пропонуємо сплатити за послуги, щоб не збільшувати у рази вашу заборгованість. Телефон для довідок 41351 або заходьте на сайт www.vodgeo.com.ua. До уваги глядачів. У Черкаській області діє Черкаський регіональний кризовий центр, створений ініціативною групою фахівців, які на волонтерських засадах надають підтримку та допомогу з подолання наслідків психотравмуючих подій. Сім'ям військовослужбовців, які загинули в зоні АТО або які нині там перебувають. Військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО, очевидцям військових дій та людям, які переселилися із зони АТО. За консультацією звертатися. Адреса: місто Черкаси, вулиця Благовісна, 170, кабінет номер 2. Будівля тютюнової фабрики, вхід зі сторони вулиці Дашкевича, приміщення ЧМНВК. Телефони 067 697 33 56, 063 798 29 10 або 066 096 93 27. Попередній запис обов'язковий. Смілянська ОДПІ застерігає від незаконних дій вимагателів. Останнім часом на території області активізувалися шахраї, які від імені керівників державних податкових інспекцій під різними приводами на АТО, на ревізію та інше вимагають у суб'єктів господарської діяльності чималі гроші. Просимо суб'єктів господарської діяльності бути пильними і зваженими та не піддаватися на провокації. У разі надходження такого роду дзвінків слід одразу повідомляти про це за номером телефону довіри Смілянської ДПІ у Черкаській області 4-25-34. Кожен такий абонент оперативно отримає кваліфіковану консультацію та допомогу. Смілянське ОДПІ у Черкаській області також звертається до громадських організацій з проханням оперативно повідомляти про випадки порушення прав та законних інтересів платників для негайного реагування. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Знайшов щось схоже на боєприпас? Телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1.5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників МНС та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. Звичайний ведмедик.
але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Пішохід, зроби себе помітним у темряві, не руйнуй життя собі та іншому. Державтоінспекція Черкащини. До уваги людей, що перемістилися з тимчасово окупованої території та зони АТО. Для вас створено інформаційний інтернет-ресурс з метою вільного доступу до актуальної інформації з питань соціального захисту, місць тимчасового проживання, контактної інформації координаційних центрів та соціальних служб. Адреса: потрійна w.vpo.gov.ua. Цей світ врятує людина. Людина, що несе любов та милосердя. Розум можна затьмарити, очі можна обманути, але людина чує серцем. І це серце врятує людство. В Україні понад 1 200 000 переселенців. Хочеш допомогти? Звертайся. Дорогий абітурієнте, навчально-науковий інститут історії і філософії ЧНУ імені Богдана Хмельницького проводить набір на перший курс за напрямками підготовки історія, філософія, архівознавство, етнологія. Випускники успішно трудяться на освітній науковій ниві, на державній службі, в правоохоронних органах, архівах, засобах масової інформації та інших сферах. До ваших послуг комп'ютерні класи, санаторій, профілакторій, кафе, їдальні, сучасні гуртожитки, спортзали і майданчики, активне дозвілля. Дівчатка, студентки, школярки та навіть матусі і бабусі, бізнес-леді та домогосподарки. На будь-який смак та розмір гаманця магазин «Прикраса» має все, щоб зробити ваше життя неймовірним та блискучим. Сережки, обручки, браслети, пірсінг, весільні прикраси, діадеми, гребінці, ланцюги, коліє, підвіски, прикраси для волосся, бусики і стрази, годинники чоловічі, жіночі, механіка, кварц, прикраси для дітей, комірці, ремні, фурнітура, полімерна глина. Все це та інше чекає вас в торгівельному центрі на 3-му поверсі. Саме наші прикраси зроблять вас неперевершеними. Мережа магазинів «Природа» пропонує для ваших хатніх улюбленців широкий асортимент одягу для тварин, акваріумів та екзотичних рибок, кліток, кормів для тварин та хатніх гризунів. Також у нас є хатинки для котиків та собачок, папуги з тропічних країн, які вміють розмовляти, і безліч приємних подарунків для ваших тваринок. Мережа магазинів «Природа» в центрі Леніна, 45, район РПЗ Репіна, 55. Шукайте нас на Центральному та Шевченківському ринках. «Природа» – магазин для тварин та їх власників. З
Смілянський обрій, газета з більш як 90-літню історію, змогла вистояти у важкі роки та не лише зберегла, а й примножила коло своїх шанувальників. Лише завдяки читачам, які завжди підтримували видання, вона досі залишається однією з найулюбленіших у місті та районі. На сторінках газети можна зустрітися з людьми, які творять епоху. Це живі розповіді про трударів, ветеранів, пенсіонерів та школярів. Журналісти Смілянських обріїв переживають разом із ними усі проблеми та радіють досягненням. Вони достеменно знають історію району, створюють його сучасність та працюють для щасливого майбутнього. Кожен знайде на сторінках часопису цікаві рубрики та тематичні сторінки на будь-який смак. Долучайтеся до співпраці та передплачуйте газету «Смілянські обрії», яка за будь-яких обставин залишається вірною своїм читачам. Тож запрошуємо усіх жителів Сміли та району приєднатися до когорти шанувальників видання. Купуйте та передплачуйте районну газету, щоб бути в курсі подій регіону, області, держави. Передплатний індекс видання 61251. Ресторан «Ані» – це унікальне поєднання європейського сервісу та кавказької гостинності. Колоритні страви української та світової кухні здивують, а мангал-меню підкорить найвибагливіший смак. Широкий вибір інтер'єрів, просторий банкетний зал, елегантний віп-кабінет, літня тераса та комфортна зона релаксу задовольнить забаганки будь-якого естета. Незабутній відпочинок і особлива насолода від вишуканих страв та уважно ставлення до гостя. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. И в яростном, и в яростном огне. Уважай себя, уважай нас, уважай Кавказ, посети нас. И в яростном огне. Ресторан «Ані» за всіма законами гостинності. Відтепер будувати просто та швидко. Технологія «Народний дім» – це житло для всіх. Зведення недорогих будинків із багатошарових, теплоефективних стінових блоків – це революція у будівництві. Термоблок – три в одному складові зовнішньої стіни. Несуча, теплоізоляційна та фасадна. Будівництво із термоблоків зекономить час, не потребує зовнішнього оздоблення та є енергозберігаючим. Детальна інформація за телефонами 5-00-24 або 067-470-10-31, 063-287-77-77 або завітайте на сайт termoblok.com.ua. Збудуй свій народний дім!